видно. Так, так. До вашого селі. Але заночуємо тут. Хлопи в одному оборозі, а ви в другому. Чи ти маєш серце, чоловіче добрий? Після такої війни за 1000 кілометрів вернутися додому і піти до хати рідної? Та нехай земля горить, нехай гори розверзаються, я піду. Та не ячіть так. Пішли, Альошу. Дитину лишить. Хто сюди не викаже, не схоче, викаже. Та лапнуть разу і викаже. Переночуємо, розвидниться і одразу до вас. Так, товариші? Так, так. Краще прибути тут, ніж не бути зовсім. А ви що скажете? Місце там непевне. Повернеться загін і підете з охороною. Ну, добре. Добраніч. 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 На добраніч. Прошу. Ох, і день. Але ніч буде спокійніша. Чому? Тут стара границя проходила, лінія Арпада. Усі обминають ці місця. Тут набої, гранат, все поїжджає. А хто ж тут сіно поклав? Сигидин лісник, він тут кожен корч знає. Та не лише корч. Хлопака самиці враз колесами. Піду гляну, як вийне. Вуйно, як ви там? Вуйно, ви є? Вуйно, ви є чи не є? Не вітаєте. Чи гадаєте, що я мертва? Жива я, дітки. Жива. Агімаро. Щезни. Щезни, кажу, бастрелю. А не йди на перентріс. Не стріляй. Це мамка. Ви справді мамка? Так, донечко. Такий гарячий. Тату, я ж вам казала, що ви як осінну мертвячку привезли. Бо маму годі було впізнати. Гей на тебе! Наші мама не біщиться! Схаменися, синочку. На тобі сорочка мною вишивана. Чого ти мовчиш, Ільку? Ніби води в писок набрав. Що я маю казати? Може, ти й жива? Але для родини мертва. Єси. Що? Скажіть, ви совєтка? Так, синку. Більшовичка я. Нема нашої мами. Мерли наші мама. Наші мама не біщиться. Генди пан біг, генди поріг. Ходіть, бо мій зроблю. Чим так з мамкою, Юр? Гай, гай, Славцю. Світ людям геть запався. Де коли хто видів, аби срібне дитя отак з рідним мамом говорило. Перепрошаю тебя за нього. Я маю присягати невірність зверхникам проводу. Чули ми, що ти вернулася.
Але не думали, що живою додому прийдеш. А шлях би її трафив, вона стрибків за собою привела. Треба бігти, попереджіть оплугу. А ну, бистро висувайся з хати та гайда до корчів. Я ніде не йду. Думаєш, міліціянт тебе твій спасе? А ну, ходи. Мам, не піду за ними. Вони людей вбивають. Ти, доню, ходи, бо заберуть на арешту. Славцю, любко моя, мусю тулитися коло людей, а в них нема Бога. То найкара Божа падає на мене.